У Миколаєві пройшла кількаденна зимова школа кіокушинкай карате. До міста приїхали гості з різних регіонів України і столиці, де на сьогодні найкраще розвинена інфраструктура цього стилю східних єдиноборств. Детальніше про спортивний захід розкажуть наші кореспонденти. Поки хтось доїдає останні страви з новорічного столу, наші миколаївські спортсмени разом з колегами з інших регіонів України готуються до чемпіонату Європи з кіокушинкай карате. Давайте прямо зараз подивимось, як це було. З 14 по 16 січня у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Намив» відбувся масштабний спортивний захід «Зимова школа кіокушинкай карате». Його мета, окрім технічного семінару для підвищення стильової кваліфікації, а також переатестації спортсменів, є тренувальні збори для членів збірної України. За словами керівника зимової школи та президента Федерації кіокушинкай карате України Дмитра Ніколаєва, національна команда цьогоріч ставить максимальні цілі на майбутній чемпіонат Європи. З'їхались ребята із 5 регіонів України. Это Николаевская область, Херсонская область, Черкасская область, Черниговская область и город Киев. В рамках зимней школы у нас происходит подготовка сборной Украины на предстоящий 35-й чемпионат Европы, который состоится у нас в Николаеве в мае месяце. Вот эти ребята, украинская наша команда, сегодня готовятся к этому мероприятию непосредственно здесь. Дмитро Ніколаєв зазначає, на сьогодні в збірні представлені спортсмени всіх вікових категорій, починаючи від 6 до 35 років. Зі свого боку, головний тренер Юрій Галімон зауважив, впевненість у можливостях наших спортсменів і надію на успіх дає те, що в національній збірні є визнані фаворити міжнародних змагань. Присутні діючі чемпіонки світу, діючі призери чемпіонату світу, який проходив у Кракові, діючі чемпіони Європи і чемпіони срібні призери і бронзові призери чемпіонату Європи, який проходив у Польщі на Балтиці в місті Свинеустя. Ми налаштовуємося тільки на перемогу, тим паче, що у нас у 2021 році Україна зайняла перша команда місця на чемпіонаті світу, тому у нас піднесений настрій. І я думаю, що ми повинні прикласти максимум зусиль для того, щоб і на цьому чемпіонаті Європи Україна стала першою. Анастасія Давиденко – діюча чемпіонка світу і Європи. Дівчина каже, українська команда має потужний потенціал і відзначає, що за 8 років, які вона займається кіокушинкай, географія цього виду спорту постійно розширюється. Мені подобається спарингуватися з спортсменами з інших регіонів, набиратися досвіду та дізнаватися щось цікаве. На мою думку, ці збори є корисні, тому що ми дізнаємося багато нового та якось співпрацюємо з спортсменами з інших регіонів. Одночасно з вже досвідченими спортсменами підготовку та підвищення бойового рангу проходили і молодші шанувальники кіокушинкай карате або той, хто захопився ним нещодавно. Тренери та керівництво федерації не виключають, що вже найближчим часом дехто з них обов'язково поповнить ряди національної збірної. Олександр Матюшенко, Сергій Каванжов для МСН.